Колишні ув'язнені харківських колоній заявляють про катування та рабську працю. Правозахисники твердять, часто-густо в'язнів б'ють та тримають в карцерах за невиконання робіт. Крім побиття, колишні арештанти скаржаться і на моральний тиск. Адвокати кажуть, в колоніях Харківщини процвітає свавілля. Натомість Генеральна прокуратура на їх заяви не реагує. Про системне побиття, тортури та каторжну, часто неоплачувану і нелегальну роботу в харківських колоніях колишні в'язні та правозахисники заявляють не вперше. Не вдалося привернути увагу влади і голодуванням під стінами ГПУ. Кажуть, прокуратура бездіє на їхні заяви про ці злочини, реакції нуль. Катують досить такими складними засобами, тобто можуть гвалтувати гумовим кійком, можуть стрибати на наручники і забивати людей до кісток, різати руки. Можуть в гамівних сорочках так затягувати їх, щоб ламати ребра людей. Чоловік, совершаючий преступлення, попадає в колонію. Фактично на 90% його роблять рабом. Рабом в прямому сенсі, тому що в колоніях всі практично відбуваючі наказання работают не по трудовому кодексу, как это принято, а работают именно как рабы. То есть они работают и днем, и ночью, заработная плата у них 1 гривна, условия труда нигде не соблюдаются. За словами колишніх засуджених, в колоніях Харківщини функціонують нелегальні виробництва, які адміністрація приховує від усіх перевіряючих комісій. Зокрема, правозахисники знайшли такий підпільний цех із виготовлення ікон. Подаємо заяви до прокуратури, і отут, на превеликий жаль, прокуратура абсолютно нічого не робить для того, щоб ці заяви розглянути, порушити кримінальну справу і покарати винних. Тут процвітає безкарність, і ця ситуація зберігається вже багато-багато років. Ще одній колонії Харківщини, розповідають юристи, арештанти працюють в 3 зміни – без вихідних і зарплати, приносячи шалені прибутки адміністрації. Часто густо люди працюють без рукавиць, захисного одягу. Кажуть, трудовий кодекс у цих стінах не писаний. 1 мая буде Пасха. Огромное количество будет продаваться стаканчиков для того, чтобы хозяйки пекли пасхи, приносили их на стол, приносили их в гости. Вот эти стаканчики массово изготовляются осужденными в тюрьмах, которые болеют туберкулезом, которые болеют разными заболеваниями, которые не проходят медобсмотра. Они их клеят, они разбросаны пополам, они собираются и отправляются потребителю, то есть нам, да, в таких вот несанітарних, без соблюдення санітарних норм. На території Харківщини розміщено 12 виправних установ кримінально-виконавчої системи. За даними управління Державної пенітенціарної служби, в усіх цих закладах регулярно проходять перевірки щодо дотримання законності. Утім, колишні в'язні стверджуються, останні 15 років адміністраціям харківських колоній фактично був встановлений режим, заснований на регулярних знущаннях та рабській праці. У середовищі засуджених усієї країни ці колонії називають «бермудським трикутником». Відправитись туди не хоче ніхто. Тож через погану славу цих установ, кажуть, арештанти, чиновники пенітенціарної служби нерідко опускаються до вимагання великих грошей за етапування в колонії інших областей. Ірина Коцюруба, Євгеній Степанов, Гамма новин.